побачити зразки цих нагород, буде ще невеличке посвідчення для фізичних осіб. Там є нагрудний значок також. І в мене дуже велике прохання виписати процедуру. Я абсолютно підтримую пропозицію Володимира Михайловича для того, щоб раз на рік депутат мав право на кожну нагороду подавати кандидатури. Тому що якщо їх буде багато, цінність втрачається. Так. Якщо будуть тільки по одному разу на рік, то це буде якраз визначати цінність цієї нагороди. І всі будуть пишатися цим коїном, тому що він винімається, його можна переривати в руку, але це так для наглядного, щоб бачили, як він виглядає. Тоді він буде мати вагу, мати великий сенс, і я думаю, що волонтери будуть пишатися цією нагородою.